Доброго ранку. Команда новин продовжує інформувати жителів Донбасу. З вами у студії Юлія Синельченко. Розгляд справи військовослужбовця 30-ї окремої механізованої бригади Юрія Костина та Андрія Бабія в Донецькому апеляційному суді перенесли на 11 квітня. Вчора на початку судового засідання захисник Костини клопотав про звільнення підозрюваного з-під варти. Суд клопотання відхилив та почав заново розглядати справу. Скоро 4 роки буде, як ми вже працюємо по цій справі. На превеликий жаль, вже було декілька рішень. Перше було виправдальний вирок, котрий був скасований апеляційним судом. Другий раз слухання справи першої інстанції теж скасоване. І, ну, не скасоване, скажімо, то ми оскаржуємося. Зараз ми вже в апеляційному суді другий раз слухаємо саму цю справу. Нагадаю, військовослужбовці підозрюються у вбивстві двох жителів села Луганське, яке було скоєно 14 червня 2015 року. Юрій Костина четвертий рік перебуває під вартою в Бахмутській установі виконання покарань номер 6. Я була на кожному засіданні, а їх вже було більше 60 за ці 3 роки 8 місяців. І неозброєним оком видно, що справа повністю вся сфальсифікована від початку до кінця. Захист Костини та Бабія наполягає, що огляд місця події проведений з порушеннями. Цей огляд був проведений без узгодження, без надання дозволу на огляд з боку потерпілого екрану. Уже в наступному в апеляційному провадженні було надано розписку, було надано документ, нібито щодо підтвердження можливості огляду цього місця події з боку працівників поліції. Ті доводи сторони захисту, що протокол огляду місця події, огляд місця події проводився без дозволу потерпілого Ейка. Є лише припущенням безпосередньо та забаганкою сторони захисту. В матеріалах кримінального провадження маються письмові заяви, написані власноруч потерпілим Ейхерт, які, згідно до яких останній дозволяє слідчому проводити слідчі дії, у тому числі огляд місця події в будинку, в якому він мешкав разом зі своєю матусею та бабцею. 9 жовтня 2018 року Артемівським міськрайонним судом Донецької області було визнано Юрія Костину та Андрія Бабія винними у вбивстві та винесено вирок – 15 років за ґратами. Підсудні утримуються під вартою з 18 червня 2015 року. Тюльпани до 8 березня виростила у теплицях на власному подвір'ї жителька Краматорська Лариса Адаренка. Жовті, білі, рожеві – наразі на грядках розквітли понад 20 сортів тюльпанів. Цибулини жінка замовила з Голландії. Аби квіти розпустилися саме до жіночого свята, висаджувати їх починала з середини грудня. Цвіточки не як діти, за ними требується особий, тщательний уход, треба вовремя видеть, что они хотят пить, что они хотят, чтобы, допустим, там, температуру подняли или опустили. Для тюльпанов очень важно проветривание, болезни, опять же. То есть это могут быть какие-то гнили на листьях, это могут быть грибковые болезни. Поэтому надо очень тщательно следить. У теплицях для поливу тюльпанів Лариса використовує крапельну систему. Тепло тут зберігається, навіть коли зовні температура опускається до мінус 15 градусів. Вирощувати квіти у зимовий період жінка почала з 2015 року. Тоді від ПРООН виграла грант у 250 тисяч гривень. Гроші витратила на заміну старого плівкового покриття термоізолюючим пластиком. Теплицы у нас были, ну, в основном использовались в весенний, летний, осенний период. То есть зимний было, ну, практически нереально ничего выращивать. То есть в лучшем случае оно не замерзало. Естественно, приходилось для того, чтобы оно не замерзло совсем, все равно как бы их отапливать немного. Но расти ничего не росло. Поэтому возникла такая идея.
взять, ну, то есть получить грант на перекрытие теплиц поликарбонатом. Я брала хороший поликарбонат хорошего качества, и он повысил температуру, не знаю, где-то вдвое, наверное. Відтоді квіти у теплицях Лариси квітнуть круглий рік. Це сімейний флористичний бізнес, який жінка продовжила після батька. З дитинства, згадує, допомагала доглядати за рослинами на грядках, а з 15 років почала робити букети. І на цьому у мене все. Більше цікавого шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Бажаю вам гарного дня. Побачимось!